З представлення нашого гостя Олександр Павлов, заступник командира батареї з БПЛА 110-ї окремої механізованої бригади. Вітаємо вас, Олександре. Дякую, що завітали. Ви аеророзвідник. Очі Авдіївського напрямку, так? Так, ваша бригада зараз саме на Авдіївському напрямку. Без перебільшень скажу так, що це саме те, що є. Ну і для нас це справді честь, що ви завітали, тому що ми знаємо, що 110-та від початку повномасштабного вторгнення саме на Авдіївському напрямку, вона відповідає за аеророзвідку, ваш підрозділ, зокрема, на Авдіївському напрямку. І просто зараз ми хочемо в прямому ефірі оголосити збір, допомогу на дрони для 110-ї окремої механізованої бригади. На дрони потрібно допомогти нашим бійцям. Пане Олександр, скажіть, наскільки ось ця допомога, якщо наші телеглядачі будуть зараз донатити, допоможе, у що конвертується? Конвертується в всі зібрані кошти, конвертуються в дрони, тому що зараз це сама велика необхідність на фронті. Ну, попри людей, які також потрібні, які вміють користуватися цією технікою. Дрони, ну, на превеликий жаль, розхідний матеріал і дуже багато втрачається, при тому, що так, держава видає їх, але не в тих кількостях, в яких потрібно. Тому крутимось самі, як можемо. Ваш підрозділ, він більше працює саме з дронами-розвідниками. Тобто це не групи там ударних FPV-дронів, а групи дронів, які займаються саме розвідкою. Ми правильно розуміємо? Так, все вірно. Ми, ну, наша робота безпосередньо – це знайти ціль, дати її артилеристам, артилеристи, ну, потім відкоригувати їх після того, як вони наведуться там. І, тобто, це наша робота. Ви шукаєте цілі, чи ви працюєте вже по якихось координатах, у вас там є умовний квадрат, ви в нього залетіли і дивитесь, що там відбувається. Чи ви літаєте по різним напрямкам, шукаєте ціль, коли її знайшли, передаєте координати артилеристам? Безцільно ми не літаємо, тому що це може призвести до втрати, тому що в кожному кущі сидить якийсь москалик із антидроновою рушницею, ну, або в них там дуже досить багато засобів боротьби з дронами. Тому безцільно ми не літаємо. У нас є там звукометристи, є антипік'юшники, які, ну, єдине, що вони можуть сказати, ось з цього квадрату стріляє гармата. Все, і ми відправляємо туди екіпаж, він вивчає, ну, як правило, знаходимо замасковане там, ну, і вже далі по схемі. Артилерія, коригування. Тобто, чим більше у вас буде дронів, тим більше можливостей для того і швидше виявляти ворога і відпрацьовувати по ньому, передавати координати. Саме так. Ну, саме тому потрібно просто зараз донатити і допомагати нашим бійцям. Давайте почнемо цей ранок з доброї справи. Якщо зараз ми задонатимо, тоді карма в нас буде чиста і день пройде вдало. Тому просимо вас, хто скільки може, 10, 100, 200, 300 гривень, хто на що ладен і хто скільки може допомогти. От ви сказали, що дрони – розхідний матеріал. Скільки приблизно втрачається дронів там за тиждень, за місяць під час активної фази бойових дій? Дивіться, за тиждень я вам таку цифру, мабуть, не скажу, тому що воно завжди по-різному, в залежності від інтенсивності дій, які відбуваються на лінії розмежування. Тому, ну, взагалі, от з початку травня у нас, сугубо в нашого підрозділу, 86 втрат. Ну, тобто 86 дронів було втрачено при, ну, при розвідці. Це росіяни так вдосконалились і вони відпрацьовують по них. Як вони протидіють нашим, ну, дронам? Дивіться, на превеликий жаль, росіяни чемпіони зараз по протидії. Ну, краще, ніж вони в світі немає. Ну, це факт. Це засоби радіоелектронної боротьби? Так, засоби РЕБУ. У них, ну, в кожному кущі, під кожним деревом, на кожному стовпі, ну, типа, засоби протидії. Тобто там стрижи. Стрижи – це що? Це, ну, системи? Це системи протидії дронам. Ага. Вона не, досить невеличка штучка з живленням, яка перериває зв'язок пульта, тобто дроновода і самого дрону. І, ну, дрон при втраті, на превеликий жаль, або сідає одразу, ну, це в залежності від налаштувань, або сідає, або летить вверх, або, ну, тобто ми його втрачаємо.
А ви сказали, що працюєте у зв'язці з артилерією, це дуже важливо. Розкажіть, як відбувається ця співпраця? Виходить, чим точніше, чим правильніше ви надасте координати, тим влучніше відпрацює артилерія, тому що ми знаємо, що боєприпаси у нас не так їх багато, і ви, як ніхто це знаєте. Розкажіть, наскільки ця важлива співпраця, що у нас з боєприпасами зараз? Ну, з боєприпасами, скажімо так, що на даний момент краще, чим було до того, як нас виводили з Авдіївки. Нас виводили з Авдіївки на початку року, ну, на превеликий жаль, ненадовго, повернули назад, тому що, ну, не знаю, керівництво свої, в принципі, плани, це все. Так от, зараз краще з снарядами, ну, трошки, мабуть. Як ми працюємо? Ми знаходимо ціль. Оператори у нас всі досвідчені хлопці, вони, попри те, що керують Мавіком, вони ще займаються картою. На карту вони наносять, от, де вони, ну, як вам помовити, артилерист не бачить того всього, що там відбувається. Тобто він сидить десь наведений на певну точку, а оператор на карті йому наносить ціль з координатами і передає їх їм. Ну, як правило, це цифри із фотографією, наприклад, щоб вони розуміли, типу, що тобто, там стоїть. Тобто, у артилеристів є планшет, да? Так, у всіх є планшети. І він бачить, як аеророзвідка, ваш підрозділ, ставить певні точки, додає фотографії, і артилерист бачить, куди йому потрібно. Ну, взагалі, якщо по-чесному, вони всі бачать це наживо, от те, що відбувається зараз. Але так як оператор літає по певному маршруту, він його знає, ну, досконало. Артилерист, ну, ті, які довше працюють, вони також можуть, як би так сказати, наперед уже наводитись. Вони побачили те, що показав їм дроніст, і вони зразу наводяться. Або якщо ця територія незнайома, то пан дроновод кидає йому координати, він наводиться. Вони клас, туди... тобто реально в режимі реального часу так. Артилерія бачить ту роботу, яку ведуть дроноводи, як ви кажете, да? Самі можуть побачити ціль, навіть якщо її ще там не побачили оператор дрону. Ну, вони навіть можуть на стрімі сказати, а ну, друже, там, спустись нижче, подивитися. Тому що москалики, вони дуже багато роблять фейкових позицій. Тобто дроновод каже, гармата, а то не гармата, то якщо просто... придивитися муляж. Так, так, то муляж, але я треба хочу дивитися сказати, що більше 30 тисяч вже українців задонатили на дрони для вашого підрозділу. Ви так яскраво і просто пояснюєте важливість дронів, що українці відгукуються на це. Друзі, давайте... Ну, по-перше, всім подяка, хто вже долучився, і давайте збільшимо кількість донатів на таку важливу справу, як дрони для підрозділу. Пане Олександре, але ж ви розповідаєте зараз про вашу роботу, про роботу розвідників, але виходить, що ви дуже ласа ціль для росіян. Як намагаєтеся ви в таких умовах убезпечити працювати? Себе. Зберегти своє життя, тому що ви відстежуєте. Це державна таємниця, я вам нічого не розповів. Клас, нам така відповідь підходить. Ні, ну взагалі, ми так само, як і вони, ховаємося, ми копаємо собі окопи, готуємо позиції, заздалегідь це все робимо. Ну, це очевидні речі, які рятують життя. Тому... ну, виглядає все, ну, от з ваших слів, да, все достатньо просто. Ну, ми беремо дрон, відправляємо його на позиції росіян, він побачив гармату російську, наша гармата відпрацювала, і все готово. Але насправді ж все зовсім не так просто. Є певна стратегія, є певна тактика використання, є певні правила роботи дронів. Наскільки складно було будувати цю систему і зрозуміти, як воювати і вести розвідку таким чином, щоб вона була ефективною, щоб не втрачати дрон? Ну, дивіться, я в Буарі з початку 23-го року, і коли я туди прийшов, ну, тобто, весь розвиток Буару, такий, як він є зараз, я бачив, власне, своїми очами. Ну, і я брав в цьому безпосередню участь. Як ми боремося, щоб не втрачати дрони? Дуже багато зараз людей, які займаються цією проблемою. Ну, не тільки на фронті, а і тут, в тилу. Тобто це програмісти, дуже розумні дядьки, хвала їм і честь. От. Ми робимо, ну, намагаємося так робити, щоб дрон, наприклад, при втраті зв'язку з пультом піднімався вгору на 2000 метрів, там, умовно. Автоматично? Так, автоматично.
і тоді до нього реп не дістає. Якщо це ми попали під реп пушку, яку Русачок направив на дрон, дрон піднімається до гори, дальність дії такої гармати 1,5 кілометра. От. А дрон піднявся на 2000. Тобто, відповідно, що зв'язок з пультом може відновитись. Ну, тут вже зовсім другий аспект вступає в дію заряд акумулятора. Тут ваш досвід інженера-електрика в мирному житті не пригодився, не превеликий жаль. Тому що я була дуже здивована, що до початку повномасштабного вторгнення ви були інженером-електриком. Так, був електриком. Розумієте, я просто дуже люблю читати. І цього досить для того, щоб розвиватися. І це допомагає в адаптації дронів, саме як ви сказали. Ну так, да. Я навчився їх розбирати, перебирати, паять. Ну, паять я вмів до того. Ну, тобто, любі дії з дроном зараз і програмую. Ну, правда, знову ж таки, завдяки допомозі тим людям, які знаходяться тут. А от якраз технічне обслуговування дронів, наскільки воно складне і наскільки, ну от умовно, є там танкові війська, да, в них є там ремонтні роти, які займаються обслуговуванням танків, і задача танкістів здебільшого вести бій на танку. В питанні дронів, чи є у вас окремі люди, які займаються технічною складовою, окремо люди, які є асами в вишукування цілей, як це розподілено? Ну, підрозділ у нас ну, досить великий. І да, є у нас дроноводи, як я їх вже назвав. Є у нас ремонтники, є люди, які це все тримають вкупі. Тобто вони дивляться стріми, вони напряму працюють з артилерією. Ну, як би їх так назвати? Є розподіл постійно спостерігають, да, вони постійно спостерігають за цим всім і ну, вносять свої коригування як в роботу пілотів, так і в роботу там умовно артилерії. Такі. Пане Олександре, ще ми бачимо, що футболки ви принесли. Так, це сюди. Вам невеличкі подарунки від нашої бригади. Це ми запускаємо мерч, тобто люди, які донатять, багато донатять, будуть тобто отримувати один з глядачів такі... може отримати таку футболку? Так, саме так. Будуть отримувати такі подарунки від нашої бригади. Давайте за найбільший донат сьогодні. Ми відстежимо, вже є понад 45 тисяч. Я не проти, давайте. Давайте. І якщо побачить нас людина, ми, наприклад, напишемо там в соцмережах Євгена або моїх суму, яку задонатили найбільшу. І, друзі, якщо ви знаєте людина, що це він задонатив, і ну, якщо зможемо знайти, відстежити, да, так, так експромт придумали, я думаю, що зможемо отримати футболку. Хлопці таку відслідкують, хто дуже гарні футболки. Я таку ношу, ну, чуть-чуть не таку, але у мене нема гімна, просто мені з гімном не подарували таку футболку. Клас, дуже дякую. Маємо завершувати, Олександр. Велика подяка вам і за те, що завітали нема до нас, і за ту роботу, яку робите на передовій. Глядачі віддячили вам своїми донатами, більше 50 тисяч гривень вже зібрано. Сподіваємося, що ця сума ще не остаточна. В соцмережах ви долучитеся, в посиланні на YouTube телевізійної служби новин, шукайте це відео і переходьте за QR-кодом і донатите. Дрони дуже важливі на фронті сьогодні. Ви почули, з травня місяця більше 80 дронів втратив лише підрозділ Олександра, тому давайте підтримувати бійців тим, чим ми можемо. Олександр Павлов, заступник командира батареї з БПЛА 110-ї окремої механізованої бригади. Дякую.